5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її славним мешканцям і гідним захисникам! Сили оборони продовжують ведення бойових дій, тримаючи ворога на відступних рубежах. Не маючи успіхів у попередніх задумах, противник продовжує тактику артилерійсько-мінометних обстрілів, авіаційних та ракетних ударів в районі в тилу наших військ та населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Ранком ворог наніс авіаційний удар парою гелікоптерів К-52 в районі Зарічного на Херсонщині без втрат. Тричі протягом дня атаковано ракетами Одещину. Є влучання в приватний будинок мирних мешканців прибережного селища, в об'єкти портової інфраструктури, в поля та сільськогосподарські угіддя. Жертв немає. О півдні з літака ворог випустив ракету Х-59 в напрямку Березнегуватова. Ракета самоліквідувалась в повітрі. Жертв та руйнувань немає. Під час дорозвідки прилеглого до звільненого Потьомкіного району виявлено покинуту в справному стані та з боєкомплектом російську техніку. Один танк Т-72Б3, два БМП-2, один БМД-2К, один БТР-Д. Трофейні засоби в якості жесту доброї волі переведено до складу Збройних сил України. Нашими штурмовиками нанесено 3 авіаційних удара по складам боєприпасів на Миколаївщині, в районах Снігурівки та Любимівки, а гелікоптерами по опорному пункту противника в районі Правдиного та по ворожих позиціях навколо Олександрівки. Втрати противника за ударами авіації уточнюються. За результатами виконання нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань, ворог втратив 52 рашиста, гаубіцум 100Б, міномет, 7 одиниць броньованої та автомобіль техніки, а також склад з боєприпасами в Новій Каховці. Корабельне угрупування ворожих сил, не змінюючи складу, продовжує боротися зі штормом, блокувати суднопласти і загрожувати ракетними ударами 16 ракет. Зберігайте спокій і витримку, дотримуйтесь заходів безпеки, утримуйтесь від публікацій місць влучань ворожих ракет, не орієнтуйте ворога, не довіряйте ворожій пропаганді, будьте пильними і не давайте шансу колаборантам втілити диверсійні задуми. Тільки разом переможемо, бо наша сила в єдності.